куди подіти відпрацьовані шини. Українці цим питанням особливо не переймаються. Або на смітник, або огородити клумбу чи дитмайданчик. А в Європі розуміють, старі шини – цінна вторсировина, і нею приміром зміцнюють дорожні покриття. У нас лише два заводи з переробки покришок і немає ринку збуту продукції, тож постачають її у Польщу, Білорусь та Німеччину. В Україні ж хочуть запровадити збір на утилізацію шин. Питання, чи буде від цього зиск, з'ясовували наші кореспонденти. Різні все ж таки фантазії у нас та європейців. Ті спрацьовані шини використають на зміцнення доріг, а ми зробимо фламінго. Водночас більшість викинемо до лісу смуги. До півмільйона шин возять до України щороку. І практично стільки ж опиняється на звалищах, бо дешевше їх просто викинути, ніж переробити. На станції техобслуговування приїздять підприємці, які просять гроші за те, щоб вивезти спрацьовані шини. Тому, якщо в нас залишаються бушні шини, ми віддаємо їх клієнтам, чтобы клиенты сами занимались их утилизацией. Иногда, конечно, к нам приходят садики, различные предприятия, которые просят бушные шины для клумб и для своих личных целей. Підприємців з ліцензіями на збирання шин – кілька десятків. Та на всю Україну – лише два заводи, де їх можуть повністю переробити. Один з них – на Луганщині. Тут беушну гуму подрібнюють і вилучають каучукову речовину, яка утричі дешевша, ніж оригінальна сировина. Це розуміють у Білорусі, Польщі, Німеччині, Болгарії, куди луганчани доправляють свою продукцію. Але тільки не в Україні. Тут невеличкі партії купують гумові підприємства на автомобільні килимки. Кількість автомобілів збільшується, шин – те ж саме, тому весь процес наш направлений, перш за все, на очищение окружающей среды, для того, чтобы эти шины не валялись в посадках, не сбрасывались в водоемах, не жглись. Крихта спрацьованих шин ще й цінна сировина для будівництва доріг, покриття яких стає не лише м'якішим, а й міцнішим у морози та спеку. Краще тримає різкі перепади температур і не так розтріскується сам бітум і асфальтобетон при коливаннях температури, особливо при низьких температурах. Збільшується довговічність при повторних навантаженнях. Чому дешева вітчизняна вторсировина не зміцнює наші розбиті шляхи, як у багатьох країнах світу, в «Укравтодорі» пояснюють, не купили сучасного обладнання, аби з вигодою класти такі покриття. Натомість чиновники хочуть запровадити новий податок на утилізацію. Пропонують 2 гривні за кілограм шини. Перевзути «Ланос» буде на 40 гривень дорожче, а позашляховик – на 120. Формально збір платитимуть імпортери шин та виробники, а фактично – покупці. Ці кошти ляжуть на плечі споживача цієї продукції. Тому тут треба дуже виважено підходити до цієї гарантії, до цієї плати за продукцію. Водії, може, і не проти сплатити збір за утилізацію, аби ж ці шини насправді переробляли, а не викидали до лісосмуг та робили птахів та звірят. Олена Астахова, Андрій Шаповалов, Дмитро Климчук, Анатолій Дмитрієв, Віктор Зеленков, Ростислав Чомко. Факти ICTV.